взагалі полотенця, може бути у вигляді шампуня, чого завгодно. Ну, це все одно гречка. А тепер давайте поговоримо про серйозно, про ті речі, про які ви казали. Тут же, в чому питання? Я маю причетність до створення практично всіх цих органів і написання законів, і створення цих органів, і я ці закони писалися моєю групою, лобіювалися і писалися. І тут ситуація, дивіться, яка, в чому була наш задум величезний і де він провалився. Задум величезний був в тому, що ми створимо незалежну інституцію, яка почне працювати за абсолютно новими іншими стандартами. Да? Ми туди наберемо незалежних людей, які будуть незалежними від порядку призначення і звільнення, в порядку високої зарплати і таке інше. І все, і вони почнуть працювати за тими стандартами, тим більше вони будуть захищені політично, вони будуть захищені по-іншому, і ми зможемо якось боротися з корупцією. Це стосувалося і НАБУ, і САП, і НАЗК. І ви знаєте, в чому проблема? Ми прогавили одну маленьку проблему, і нам треба було боротися не за те, як обирати керівників НАЗК і САП, і НАБУ. Нам треба було боротися за те, як вибирати членів виборчих комісій. От за що треба було боротися. А ми, у нас єдиний тільки конкурс в НАБУ пройшов більш-менш, ну я брав участь, я вам чесно скажу, більш-менш незалежно, і то там на останньому етапі серйозно втрутився президент для того, щоб там осталися дві кандидатури. Більше того, він все одно вибрав із двох кандидатур одну, да, і не попав. Ну, слава Богу, не попав дуже там, як хотілося попасти. А от САПом із іншим, ви ж пам'ятаєте, що Холодницький це була, в принципі, компромісна кандидатура, да, яку там підібрали. А в НАЗК, ви пам'ятаєте, що я вийшов з НАЗК, тому що тоді зразу сказав, що це, в принципі, після того, як вона обиралася керованим способом, там нічого не буде працювати. Да? І от в чому величезна проблема. А коли ми отримали політично мотивовано призначених керівників цих органів, вони стали залежними. І ми отримали залежно політично ці органи. Більше того, для того, щоб оце нещасне НАБУ... А можна коротенько, були в них шанси не стати таким залежним органом? Ні, в цій системі ні. В цій системі ні, я скажу, що ми були трохи ідеалістами. І без зміни цієї системи, без зміни там людей в першому кабінеті, без зміни Верховної Ради, яке там 280 людей сидить, цих нещасних, які там нажимають кнопочки, про які їм видають листочки, от це все не зміниться, розумієте? І от в чому ситуація, що на сьогоднішній день, останні 4 роки я бачив тільки одне, от останні 4 роки в Верховній Раді я бачив, ну, 3, не 4, а 3, буду чесніше сказати, я бачив одне, це постійні спроби знищити ту систему антикорупційну, яка була створена. 9 проєктів законів від БПП тільки про те, щоб змінити порядок декларування, форми декларування, обсяг декларування і тоді, і інше. Проєкт закону від БПП з Народним фронтом про те, як звільнити керівника НАБУ. Все, що завгодно, тільки щоб, в принципі, цю систему дискредитувати. Якісь проєкт закону, де вони їм провелися щодо декларування громадських активістів. Що тепер з цим робити, ніхто не знає. Да? Зганьбилися на весь світ, а що треба робити, тепер ніхто не знає, як це виправити. Тому що і там не хочуть виправляти, але ганьба все одно залишається. І тут потанцювати на кістках не вдалося. Але ганьба залишилася. А зараз дуже класно. Зараз вони звели між собою Ситника і сцепилися там Ситник і Холодницький. А хто розводящий між Ситником і Холодницьким? Юрій Віталійович Луценко. Це та людина, яка буде отримувати все, що хоче. От і все. Хочуть щось там накопати і публічно. Там, ну, скільки вже копали під Луценка, я вже не знаю, розумієте? Скільки вже копали там, розслідували, перерозслідували. Я ж з ним на сьогоднішній день як, навіть як конкурент, да? Хоча він там великий конкурент, я маленький конкурент. Але я не люблю там з такими методами навіть воювати проти своїх конкурентів. Там вже стільки проти нього розслідували, що я не знаю, скільки можна розслідувати. Але те, що вони роблять, і те, що там робиться руками Вінника, Пашинського і таке інше, це, вибачте мене, це абсолютно зрозуміло, що хочуть накопати під Анатолія Степановича кучу компромата, а потім його порціями видавати для того, щоб збивати відповідні рейтинги і таке інше. Ну, насправді це прикро, тому що, ну, там ревізію треба було провести. Я так розумію, що 46-те це об'єднання на Донеччині. Це, як ви правильно сказали, це лише маленькі такі верхівка айсбергу, тому що, маючи ті справи, які ми сьогодні вкотре нагадували нашим глядачам, корупційні, да, і з тими швидкими, та багато чого. Дивіться. Насправді ті 6,4 мільйони, там 7, це, ну, взагалі мізерні сумами. Все, що там можна зробити, все можна було б зробити досить давно. І в будь-якому міністерстві, в будь-якому відомстві, будь-який міністр прийшов, в нього є там свої відповідні контрольно-ревізійні органи.
Навіть не загальнодержавні, а в нього є своє ревізійне управління, контрольне управління, яке може повністю провести відповідну ревізію. Там провести своїх людей, які проведуть цю ревізію і все побачать. Ви ж зрозумієте правильно, що мова ж не йде про окремо взяте там Міністерство оборони. Мова йде про те, що системна корупція, вона базується не на цьому, не на поганому Полтораку, поганому Мільяну, поганій Супрун, поганий там, не знаю, Насалику або комусь іншим. Системна корупція ґрунтується на тому, що в першому кабінеті країни просто йде чіткий посил. Ворогам закон, а друзям все. От і все. І от коли так воно працюється, і от тут от по Анатолію Степановичу ви бачите те ж саме. Чіткий посил для всієї країни. Ворогам закон, друзям все. Тому закони виконуються вибірково. Під друзів вони не виконуються, а ворогам вони повністю. Відповідальність, невідворотність покарання виконується вибірково, ворогам відповідальність настає, а друзям вона не наступає ніколи, і ми це дуже добре бачимо. Да, сьогодні мені прислали таку красиву фотографію, от я вам чесно, я напевно не йду, покажу, а ви її покажете зараз всім, практично всім нашим громадянам. Знаєте, от у нас як готуються різні зараз я знайду, я трохи пізніше. Різні політики до наступних виборів. Ну, наприклад, зрозуміло, що там пан Кононенко не хоче йти на вибори по списку, тому що це буде погано там відображатися в БПП. Да? І він зараз дуже серйозно окучує там округ Обухівський і Васильківський. Там постійно там його білборди, роздавав вже шампуні з полотенцями. Зараз я пошукаю, знайду. Дуже красива фотографія. От. Але сьогодні він просто-напросто там сам себе переміг, тому що там є залізний хутор, таке село, і там йому 100 років. І там всім мешканцям цього хутора, але, ну, можна, неможливо, приблизно прислали 100 тортів, написано. 100 років залізний хутор, Ігор Кононенко. Ну, от вам що таке корупція, розумієте? Мілка. Але отак от купується, в принципі, прихильність громадян такими мілкими речами, для того, щоб потім в першому кабінеті віддавати такі накази. Друзям все, ворогам закон. А що це таке? А це прямий, або це є прямий підкуп виборців. Хтось реагує? Ні, ніхто не реагує. От і все. Давайте поговоримо. Але проблем, в всякому разі, це було не на слуху, ніхто не говорив, значить, все було добре. Добре воно ніде не було, тому що, в принципі, там були такі моменти, де коли запасів хлору хватало по країні, там приблизно на 3-5 днів. Але тут ситуація інша, ви ж зрозумієте. Ми повинні радуватися чи, там, я не знаю, плакати про те, що відновив. Ну, я так розумію, да. Радіти з того, що віднавили, але радіти тому, що ціну змінили. Ні, почекайте, а давайте будемо говорити, а чому Дніпроазот підняв ціну на хлор? От я просто хочу повести... Ну, стверджувала сама компанія ЗСК, підвищенням ціни на газ. Це їхня була А тепер позиція. Давайте так, а хто їм продає газ? А їм такий же самий монополіст газ, як і вони продають хлор всій країні. І ми просто живемо в країні монополії, розумієте? У нас газ монопольно належить, облгази монопольно належать окремим там певним особам. Прошу, Ольга Бабій, оця, яку ми слухали, вона була у нас на програмі, якраз коли була акція протесту, і казала наступне, що ця компанія, вона закупала газ навіть не у Нафтогаза, а у якихось інших постачальників, і ціна там була тисячі на дві нижча, ніж для інших промислових підприємств. Ну, така яка різниця. Все одно ж, розумієте, ситуація така, що це поставляли якісь, через якісь облгази. Облгази належать нас там, всі 85 облгазів належать Фірташу. Я, скоріше за все, думаю, що і там облгаз належить Фірташу. Да, тут вже піднялася ціна на світло. А світло теж належить, ну, по одному з монополістів, це ДТЕКу, Петру Олексійовичу Порошенку разом з Ахметовим. А Дніпроазот кому належить, скажіть мені, будь ласка? Коломойському. Ну, там Коломойському. Постачання було газу Укртатнафта постачала, а в квітні припинили це робити. Ну, Коломойському. Досить дивна історія. Коломойському. І тут у нас, знаєте, у нас тут між собою деруться три монополіста.
монополіст на електроенергію, монополісти на газову, монополісти на постачання того ж самого хлора. Да? І чому радіти? Скажіть, будь ласка, а що держава не знала, що у нас на сьогоднішній день одне підприємство, яке забезпечує хлором для очистки всю воду в Україні? І чому радіти, що у нас держава не знала і не могла розвивати або створити умови для розвитку інших підприємств? А чому радіти, що ми зараз всі будемо купувати у цього ж самого монополіста цей же самий хлор, і це все ляже на наші кармани, і там підвищиться відсоток тих, хто написав так. Підвищиться відсоток. Чому ми радіємо? Скажіть, будь ласка, що у нас країна повністю базується на монопольній економіці? Так, слухайте, монопольна економіка веде до того, що з нас тікають люди, тому що монополії не дають збільшувати зарплати. Без збільшення зарплат не збільшуються пенсії, без відсутності зарплат люди втрачають мріяти в цій країні можливості. Не просто жити, а навіть мріяти. Вони в цій країні вже втрачають можливості. І тому вони мріяти, біжуть в Польщу, в Словаччину і таке інше. От що таке монополія. Ви думаєте, ми про це говоримо? Ми говоримо про хлор, ми говоримо про те, що монополії вбивають країну. А ці монополії базуються на політичних монополіях. Я можу вам розказати всю історію, розкласти її просто-напросто по молекулам. Як на цих монополіях просто-напросто зубожиє вся країна. Я так розумію, прибравши... монополія можна поставити знак рівності олігархії, а олігархія – монополія, олігархія, монополія, да. Монополія – це бідність. Бідність. Розумієте? От де складова. Монополія – це олігархія, олігархія – це бідність. Оце і є. І тому давайте будемо говорити там Дніпроазот, там ДТЕК. От що в нас там ще є монопольне там нафтогаз. Тільки хотіла сказати, що у нас немає монополії на повітря, але і такі вона там є. Почекайте, ще буде. Всьому свій час. Да. Зато у нас вон там чуть не стало монополії на придбання цих обладнання для електричних станцій. Крім того, хотілося б звернути увагу на позицію керівника Дніпроазота, де він говорить, що вони напряму ніколи не співпрацювали з водоканалами, там була сила на прокладок, і вони підняли свою ціну. А в кінцевому виразі для водоканала вони в 5 разів підняли, то для водоканала вона трішки підніметься, якщо прибрати всі прокладки. Ну, на 1-2% не суттєво. Здрасте, але зрозумієте, звідки з'являються прокладки? Це вже держава. Це вже держава. А прокладки для чого з'являються? Я вам розкажу, для чого з'являються прокладки. Прокладки з'являються для того, щоб із безналічних грошей зробити налічні. Для того, щоб туди понесуть гроші, там, ну, ті, хто отримують, да, ту послугу, чи той азот, вже налічними, а потім вони просто-напросто обналюють ці гроші. От і все, прокладка для чого? Величезна прокладка, вона для того, щоб просто-напросто... Це стиральна машина, яка відстірує безналічні гроші в налічні, для того, щоб потім перетікали в кармани певних державних службовців, політиків.